Раніше судимий за майнові злочини. Молодик, перебуваючи на випробовувальному терміні, без докору совісті серед білого дня продовжував красти чуже майно, що було залишене власниками на вулиці. Особливо йому подобались мопеди ізмаїльчан, та уникнути покарання чоловіку не вдасться. Копи зупинили на дорозі водія, який їхав на одному з розшукуваних транспортних засобів. Я вчора йшов по вулиці по проспекту Міра, побачив на 5 неправильних розвивальниці. Ну і вирішив заволодити чужим імуществом, скажімо так. І угнав його. І поїхав в село. Там приїхали з Ізмаїлом. По пути нас зупинив поліція. Естественно, они меня спросили, где документы на этот мопед. Я сказал, что он не дома, но пытался выкрутиться. Потом я понял, что это бессмысленно, и признался, что он угнанный. Як повідомляють у відомстві, за місцем мешкання 21-річного жителя села Броске поліцейські виявили запчастини мопеда, який належав одному із заявників. А інший, крадений транспортний засіб, як зізнався правопорушник, він встиг продати. Я приїхав на цьому мопеді в нашу поліклініку по вулиці Крушина при прохождении комісії. Припаркував в мопеді позі поліклініки. Спустя некоторое время вийшов на вулицю, це було около 12. Увидел, что моего мопеда нету. Позвонил дежурную часть 102, переехала полиция, взяли с меня показания, да, посмотрели, где оно было, как он стоял мопед. На следующий день, спустя, не прошли еще даже сутки, мне позвонил следователь и сказал, что мой мопед нашелся давно. Да. Я очень благодарен сотрудникам полиции за такое быстрое реагирование, за так, что все это произошло, что так все быстро нашли мой мопед. За словами правоохоронців, підозрюваного перевіряють на причетність до скоєння ще низки аналогічних злочинів. Чоловік обґрунтовано підозрюється у скоєнні трьох викрадень мопедів. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбачено статті 289 Кримінального кодексу України. Судом обраний запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. На даний час проводиться досудове слідство. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.